Там в студії зараз записується Олег Собчук. Територія Різдва у серпні триває. І ми всі готуємося вже. І знаєш, ми всі звикли, ну або вживу там групи під свій акомпанемент, або якщо це мінусова фонограма, це форма, в яку ти просто вписуєш свій голос. А коли оркестр живий грає, це теж форма, але вона дуже жива, в яку ти повинен не втиснутися, а влитися. А в мене норкові шорти, я нормальний. Насправді, ну ми ж артисти, якби, ми вміємо перемикатися, і мені реально подобається. Мені і тоді подобалось, коли я це співав в катедрі рік тому. Ну, як рік тому, це було 20-го року, в січні 20-го року. Ось. Цього разу мені, як згадав це, мені дуже це подобається взагалі. Я в дитинстві ходив колядувати. Ви розумієте, що я ще з тих часів, що тих людей, які знають, що таке дискові телефони. Я ходив колядувати, ми заробляли, нам давали якісь там кошти, там ще рублі давали, це 80-ті були. Тому для мене це близько, це десь всередині, десь глибоко живе, і мені це дуже приємно, дуже так. Це справді якась територія магії і абсолютно інша країна з іншою енергетикою. І я би хотів, щоб це стало доброю традицією. І щоб ні локдаун, ні ковід, ні ще якісь інші перепони не завадили це робити. Тому що це святе діло, це прекрасне діло. Мені здається, що саме такі речі якраз і лікують весь негатив, лікують усі негаразди, лікують всі пандемії. Записував різні варіанти. Дуже, дуже прикольно, що ти це помітив, молодець. Насправді, так, ти правий. Я завжди, коли пишусь на студії, я пишу різні варіанти. І горлом, і легенями, і верх, низ, різні інтервали. І тому зараз, наприклад, записав там «Ангели співають, царі є та». Отакі штуки, їх теж треба. І «Царі є вітають», отакі речі теж треба. Потім вони компонуються і виходить дуже красива така цукерочка, смачненька така, просто така супер. Я згадую. Я пам'ятаю, що я тоді, в 87-му році, я, здається, заробив 65 рублів. Це величезні гроші. Ви не розумієте, що таке? Я просто на 3 рублі я міг сходити в тернопільську піцерію в кіно і купити морозиво. І ще навіть мені би ще здачі би ще залишилось. Розумієте, там в копійках, там йшло все в копійках. А 65 рублів, ну, це була неймовірна сума. І я пам'ятаю, що мама, я тоді якусь іграшку, якийсь конструктор купив собі, той, про який я мріяв, здається, з керуванням вже таким, на дротику, там, таком, на батарейках щось таке, я пам'ятаю, щось таке купив. Це класика, це «Добрий вечір тобі, пане господарю», і «Нова радість стала». Все. Цього було достатньо. А цю не співав? Ні, цю не співав. Але це, так, їх є багато, але, ну, просто навіть якщо хтось один знає, наприклад, якусь колядку, то всіх там, всі 6-8 інших чоловік, просто вони не знають. Тому ми співали ті, які знають всі, і ми всі як під вікно, як підходили, як давали, то в господарів в них було два варіанти. Або вимкнути світло і робити вигляд, що їх нема вдома, що деколи, до речі, робили. Або вони виходили і щедро нас нагороджували.
Я дуже радий, що прийняли рішення записати саме це на студії. Тому такі речі треба записувати. І в такі речі люди мають слухати. Я, до речі, сам особисто, навіть от на під час різдвяних свят, я в Ютубі сам шукаю там якісь колядки, щедрівки, там українською мовою щось автентичне, або щоб відомі співаки переспівували. Так, є, але дуже мало насправді. Цього має просто бути більше. Це тому, що це красиво, це чисто, це прекрасно просто. Дай нам щиру вдачу і серця гарячі, милий Боже, збережи. Молодець, тепер впевненіше. Супер, так, класно. Незважаючи на те, що я народився на Полтавщині, мама мене з Львівської області, і тому, коли я маленьким ще потрапляв в хутір Гаївська Буського району, я бачив, як це все виглядає досить круто і потужно, тому що там коні, там такий чорт, що просто його, ми лякалися так, що просто там по 10-15 чоловік заходило, пісні співали. На мене це дуже вплинуло. І причому так на мене вплинуло, що я зрозумів, що я обов'язково буду якісь придумувати пісні або писати якісь вірші, тому що от як мої батьки десь біля річки сиділи, співали пісні, так різдвяні вертепи, вони дуже сильний відбиток в мене складували. І я от таким чином починав розуміти, що я люблю мову і дуже хочу насправді щось зробити своє таке, щоб можна було, щоб люди потім почули. Так що в мене Різдво якось так пов'язано. Я великими очима так дивився на це все і просто так думав, от хоч би хтось в кобиляках побачив це насправді, як це все відбувається по-справжньому, знаєш, з таким, з радістю, з такою, про вертеп, з радістю, з таким, з веселим, з таким, знаєш, ну так, як все, як має бути, тому що, це в мене такі згадки про Різдво. Сам ходив колядувати, але зараз не можу згадати ні одної колядки. Отак прямо. Ходив колядувати і дуже любив. Сам чи з ватагою? Ні, з ватагою. З ватагою. Це все були мої друзі, там однокласниці. Це було весело, шумна компанія, гарна. Тобто дуже це круто було. І дуже любив, коли приходили колядувати, насправді. Це вважалося для мене, вважалося це як Божа благодать, знаєш, коли ти відчув, коли все так, воно так і має бути, знаєте, це такі обряди, які, без яких немає майбутнього, я навіть так скажу, це повинно обов'язково бути, і тому я дуже радий, що мій син, так як і я, такими великими очима на це все дивився, я розумію, що він бачить, ось воно, справжнє таїнство Божої благодаті. От я це так назву. От це для мене Різдво. Насправді це просто от Божа благодать, яка всіх рівняє і в цей момент робить всіх, наповнює їхні серця любов'ю. Тому що для мене Бог – це любов, Бог – це Різдво. Я вже багато років на Різдво їжджу до себе, своєю сім'єю їжджу в Кобиляки. І Різдво ми зустрічаємо в Кобиляках з мамою, або мама, коли до нас приїжджає в Київ, то загалом частіше ми там співаємо разом. Ми співаємо разом, і мені дуже подобається, як мама так все робить на столі, так все, як має бути. Я дуже від цього тішуся, тому що для мене ці всі деталі, вони, я ж говорю ще раз, вони просто, це не просто якесь свято, як календарний день там і все, червона дата календаря. Ні, це просто от і свічка, і солома там, і куття, і це все таке, і молитву перед цим розказати, і ложкою кожен по три рази повинен з'їсти куті, і коли похресник кутю приносить, і оце все воно відразу, і діти ці малі, які стукають в двері і так заходять і починають. Я бачу по дітям уже, от вивчили чи не вивчили, підготувалися чи не підготувалися. І за їхню любов, за їхнє старання ми їм також віддячуємо. Це дуже круті емоції. Людство повинно не забувати такі речі, тому що ми звикли, що нам постійно щось показують, але
треба в цьому приймати участь якось так. Я, мені дуже це подобається. Це абсолютно унікальна можливість з найкращими артистами України, я вважаю, на сцені такий виступити і в такому аранжуванні. Справжня казка. Так, насправді всі ці артисти відомі, і ми знаємо їх як виконавців популярної музики, рок-музики. А тут кожен в новому амплуа для себе, в такому домашньому, святковому, родинному, колядки, щедрівки. Тобто це такий репертуар, який ми не почуємо від них на звичайних сценах і концертах. І тому, об'єднавши цю енергію всіх цих артистів, створюється таке якесь містичне дійство. І від того це дуже надихає всіх артистів, і це видно по очах кожного. Не просто отак, коли 5 людей звикли співати акапели, вони вже підлаштовані один під одного, а ще з оркестром треба взаємодіяти і підлаштуватись. Тобто адаптація така трішечки була, потім вже всі звикли. Але це дуже цікавий досвід, тому що уявіть собі, якщо в тебе є якийсь трек, який вже зроблений в сучасному аранжуванні, як діджейському, і тут просто його виконують десятки людей, це досить дивно. Ти просто дивишся на цих всіх людей і не віриш, що це відбувається. Ми всі вже співали цей концерт, ну, трошки в іншому варіанті, але ж в костелі Святого Миколая, в будинку органної музики, робили великий концерт різдвяний у 20-му році перед початком локдауна. І нам тоді всім хотілося продовження. І я дуже мріяла теж про це продовження і розуміла, що записати оркестр 40 чоловік, записати 18 років. Ну, це колосальні кошти, які, ну, вільних таких коштів ніколи не знайдеш. Але завдяки співпраці з Українським культурним фондом, мрія, з якою я носилась багато років, стала дійсністю. І я радію, і всі заряджаються. Чудово, коли є, ну, однодумців знаходиться набагато більше, ніж передбачати. На даний момент, поки створюються колядки, роботи, то локації ще фінальної поки що ще немає, ще вибирають. Є дві версії. От на даний момент, може це потім буде смішно слухати, але на даний момент я найбільше вагаюся між двома концепціями. Перша, попередня була зробити ідеальні фонограми і записати концерт. Другий, тому що всі треки будуть в архіві Національного радіо, тобто їх вже чутимуть і вони будуть зберігатися, і через покоління люди зможуть це послухати. Що стосується відео продукту, концерт. Я хотіла концерт, але такий трішки театралізований, з якимись там цікавими моментами, з декораціями, з світлом художнім. Ну, тобто такі містерія, це мала бути така сценічна зимова містерія. Але потім, в зв'язку з тим, що наближається локдаун, кажуть, це перша річ, яка нас лякає. І моя молода команда, вони кажуть, а давай зробимо музичний фільм, який буде складатися з окремих кліпів, таких лірик-відео. І от я стою і кожного дня вагаюсь. Один раз стою на ногу і кажу, концерт, інший раз музичний телефільм. Не знаю. Правда, вагаюсь, правда.